О 12:25 суддя Любомир Базан відкрив судове засідання. Допитали свідка зі сторони обвинувачення, слідчого Сергія Гончарука. Сергій Миколаєвич, скажіть, будь ласка, 22 лютого 2018 року, чи можете ви пригадати, чи бачили потерпілого? У цей день я їх викликав по телефону в головне управління національної поліції для вручення цієї відповіді. Коли вони прийшли? Прийшли так, як ми домовилися. Ще двоє свідків на допит не з'явилися, тому прокурор Ірина Репета висунула клопотання застосувати до них привід. Повістки про виклик до суду були вручені таким свідкам, як Турська СМ та Борбинський МС. Надаю вам вказані розписки, також враховуючи те, що вони не з'явилися з сьогоднішнього судового засідання, не подали жодних заяв з приводу того, що вони не можуть прибути. Прошу застосувати до них привід. Ось чесно, наскільки мені відомо, повістки були вручені тільки вчора, і мені здається, що повістки треба вручати трошки завчасно, щоб люди могли спланувати свій час. Суддя Любомир Базан відмовив у клопотанні. Прокурор Ірина Репета висунула інше клопотання. Враховуючи те, що закінчується строк дії обов'язків, які покладені на Ладуху Станіслава Павловича Тернопільським апеляційним судом, вважаю, що на даний час існують ризики передбачення статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. Я вважаю, що необхідно продовжити обов'язки передбачення статтею 194 Кримінального процесуального кодексу України, зокрема, прибувати до прокурора або суду на їхню вимогу, не відлучатися із населеного пункту, в якому він перебуває без дозволу прокурора або суду, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон. Суд відправився до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Прокурор Ірина Репета від коментарів відмовилася. Я на даний час не можу давати інтерв'ю вказаного кримінального провадження. Адвокат підозрюваного Сергій Чернов від коментарів відмовився. Захисник Ігоря Турського Тарас Боднарчук сьогоднішнє судове засідання прокоментував так. Відбувся тільки допит одного свідка, який зовсім мало зміг повідомити нам інформацію по цьому кримінальному провадженню. Однією з причин, як на думку потерпілого, так і мою, того, що інші свідки не з'явилися, це те, що їм не було своєчасно вручено повістки про необхідність явки до суду. Згідно закону, повістки повинні бути вручені заздалегідь і в будь-якому разі не пізніше, ніж за 3 дні до явки, до дня явки. Повістки були вручені одна 8 травня, друга 9 травня. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини.